себе! Он у нас жахнул! Оно гудит, они не попали в него, понимаешь? Сейчас попадут еще раз. Вон она горит. Безобидный городок. Так, на Росії горіло нафтосховище авіабази в Енгельсі. Чорний дим було видно у всьому місті. Туди вночі летів рій безпілотників. Після вибухів росіяни побачили червону заграву від полум'я на нафтобазі комбінату «Кристал». Саме там могли зберігати паливо для стратегічних бомбардувальників, якими Кремль атакує міста України. Зокрема, для бомбардувальників Ту-95 і Ту-22. Для ураження цілі дрони пролетіли понад 600 кілометрів. Це історія, яка обслуговує завжди щось. Тобто вона на щось спрямована і обслуговує якийсь сектор відповідальності. В даному випадку, очевидно, якраз це аеродром. Я можу припустити. І коли ця нафтобаза знищується, то доводиться шукати інші джерела постачання паливно-мастильних матеріалів для тих чи інших потреб. А це переорієнтування логістики, це переорієнтування транспортних сполучень і так далі. Пошкодження на одному з промислових підприємств підтвердив і так званий губернатор Саратовської області. Він заявив, що на місці працювали екстрені служби, гасили полум'я. А не видно ночі. Опять день полыхает. Поки горіла російська нафтобаза, неспокійно було у сусідньому Саратові. Там росіяни теж лякалися від звуків дронів. Безпілотники шукали інші цілі для знищення. Заявили, що над Саратовською областю вони знищили 11 безпілотників. Тільки всі вони стали обломками. Нехай горить і палає. Отож сьогодні кава у нас за рецептом Енгельс Саратов. На болотах до самісінького ранку рахували вибухи, а їх було більше ніж 40, нарікають російські пропагандисти. У Міноборони РФ вкотре запевнили, що збили нібито 32 безпілотники. Віталій Залевський, 5 канал. Пане Петре, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, чи справді Чаклун атакував певні точки в Росії? Що такі висновки, чи є підтвердження? Ну, підтвердження, я думаю, ми дочекаємось від наших сил оборони, тому що вони єдині, хто це знають напевно, якщо воно буде. А звідки таке? Це дані осінь досліджень, які з'явились після ураження, після чисельних відео і чисельних фотографій про те, як ці дрони рухаються через безпосередньо Саратовську область. Також їх таку саму модифікацію, умовно кажучи, було помічено і в Ростовській області, було помічено і в Волгоградській області, тобто по всьому напряму руху до того, як вони дістались Енгельсу. От дуже схожі вони, кажуть наші осінти, саме на Чаклун, а не на Лютий, як спочатку думали. Ну, тому це цілком логічно, що змінюються модифікації, що з'являються нові модифікації, і, власне, їх, думаю, буде більше. Проте, я би дочекався все ж таки результатів у підсумку. Те, що скажуть наші сили оборони, я думаю, що це ближче до обіду з'явиться, як зазвичай. Тому що ураження, таке значуще, вже росіяни його визнали. Зрозуміло, що щонайменше 2 ангари з авіаційним паливом палають досі там пожежа над Енгельсом. Тому осталось дочекатись офіційної інформації від сил оборони. Раніше застосовували вже ці чаклуни? Я щось не можу пригадати, чи були такі? Ні, це перша згадка про їх застосування після того, як було анонсовано, як їх демонстрував, і, зокрема, президент. І от це перший такий удар, який було нанесено. Я думаю, що це результат того, що модифікуються в першу чергу і наші БПЛА і пристосовуються під роботу ворожої системи протиповітряної оборони, тому що зрозуміло, якщо так проаналізувати всі напрями, всі атаки, де працювало ППО сьогодні вночі, то зрозуміло, що Енгельс саме був ціллю, а ППО працювала, починаючи з наших окупованих територій, з окупованого Приазов'я, це був і Бердянський Маріуполь, потім була Ростовська область, потім далі, по ходу, як я казав, Волгоградська область, Саратовська область. Проте, дрони обійшли. Все це, результат ми з вами бачимо. Можливо, давайте сфокусуємось детальніше, в яких точках цієї ночі були вибухи, тому що ви перерахували, що не менше 10 міст, з того, що я почув. Окрім того, ще були вибухи, давайте так, перші вибухи почали лунати в Ростовській області, там БПЛА заходили з півночі, тобто через Донецьку область, окуповану частину,
Потім одночасно майже з цим почались вибухи лунати безпосередньо в Бердянську, були в Маріупольському районі, і там зафіксовано, власне, нашими людьми і нашими партнерами, де знаходяться і де базуються системи протиповітряної оборони. А в Бердянську це взагалі посеред міста вони встановлені в районі Азмолу заводу, а в Маріуполі це в Маріупольському району, в Нікольській і в Мангуській громаді. Ну, в принципі, там, де зазвичай вони і базуються. Потім лунали вибухи безпосередньо в Ростовській області, це в районі Міллєрова, це там, де аеропорт, але, ну, знову ж таки, судячи за все, це був транзит. Лунали вибухи безпосередньо в Таганрогі, в районі Таганрога, в районі Ростова-на-Дону і в районі Азова. Це все Ростовська область, знову ж таки, це все по дорозі в Енгельс. Потім Волгоградська область, лунали вибухи, ну потім безпосередньо сам Саратов і Енгельс. Це основний напрям і основна кількість вибухів. Окрім того, там росіяни звітували, що вони щось збивали над акваторією Азовського моря, але це, скоріш за все, те, що була робота ППО безпосередньо в Бердянську чи в Маріупольському районі. Ну, крім того, були типові вже, мені здається, це Брянськ, Білгород, Курськ. Ну, власне, і все на сьогоднішню ніч з того, що було зафіксовано. Знову ж таки, наші прикордонні області Російської Федерації – це вже не новина. Це, скоріше за все, просто типова робота і по складах, і по базах. А все інше і основна навала дронів – це от саме був напрям в Саратовській області. Якщо так порахувати, все те, що принаймні звітує Міністерство оборони Російської Федерації, зрозуміло, що їм довіряти, ну так, не можна, вони зазвичай применшують, як це не дивно, кількість безпілотників, які вони начебто збили, то навіть за їх повідомленнями мова йдеться приблизно десь до 50 БПЛА, які рухались в бік Енгельсу. Частина з них досягла успіху, 11 БПЛА звітує безпосередньо офіційний Саратов. Ну, місцеві кажуть, що їх було набагато більше, там близько 30 вибухів лунало. Що було і скільки, направді, я думаю, що ми дізнаємося знову ж таки від Сил оборони. Тому що по вибухам складно сказати, скільки було дронів, а скільки було пусків саме систем ППО. Але те, що це була масована атака, і вона була достатньо успішна, як ми бачимо, це однозначно. Це цікаво. Два уточнення маю. Я правильно розумію, що фактично в певних точках руху цих безпілотників до фінального їхнього якогось призначення по них працювала протиповітряна оборона і їх не вдалося збити росіянам. Це є не дуже добрий насправді дзвінок про російську протиповітряну оборону в цьому контексті, чи не зовсім? Ну, це дуже недобрий дзвонок для росіян, дуже гарний для нас. І знову ж таки це вказує про те, що наші сили оборони, безпілотні системи постійно пристосовуються про застосування російської ППО. Знов я скажу, що не можна дивитися в короткій перспективі, це в нас так прийнято, але це не відповідає дійсності до повної картини. Я маю на увазі, що сьогодні ми бачимо ураження Енгельсу, але робота систем протиповітряної оборони росіян тепер же зрозуміло по руху от Ростовська, наприклад, область, Волгоградська область, це спостерігалось останніми декілька днями, там до тижня. Тобто тактика наших Збройних сил, вона в принципі зрозуміла. Наші сили оборони різними безпілотними системами спочатку прощупують систему ППО росіян, а потім вже наноситься основний удар, який призводить, результати якого ми можемо все бачити. Тому так, для російських систем протиповітряної оборони це досить недобрий сигнал, тому що різноманіття наших безпілотних систем, тактика їх використання дозволяє наносити удари достатньо на великої відстані і достатньо успішні. Саме так воно і працює останніми днями. Тому підготовка для цього удару, вона велась давно, причому велась активна підготовка, мається на увазі не розвідка, а от саме активне прощупування, я так розумію, для побудови маршрутів безпілотних систем, для того, щоб максимальна кількість досягла точки і пункту призначення. Цікаво. Друге уточнення. Цілями в цієї ночі були тільки нафтобази, чи це поспішний висновок? Я думаю, що це поспішний висновок. Не будемо забувати, що один з основних аеродромів і дуже для нас цікавий знаходиться саме в Енгельсу. Тому, напевно, що не лише нафтобаза, влучили, не влучили, це питання друге безпосередньо в аеропорт. Але, принаймні, автобаза з авіапаливом – це теж непогано. Абсолютно.
Я ще хочу повернутися до однієї публікації іноземних медіа. Зараз часто обговорюється ідея про те, що Трамп прийде і зменшиться взагалі сама підтримка України збройна. І, відповідно, Україні треба якось викручуватися і готуватися до такого варіанту розвитку подій. Тобто нам треба мати на увазі, що ймовірність того, що ми там не отримуватимемо атакамси чи якусь іншу зброю, теж є. І, власне, чи в змозі Україна підготуватися або вже підготувалася? І чи свідчать такі удари, зокрема, безпілотниками на довгу відстань, тобто це 600 кілометрів, про те, що ми справді на цьому шляху, і ми розглядаємо варіант того, що доведеться, можливо, я не кажу, що це трапиться, але обходитися лише власними силами або принаймні без американських. Безумовно, такий план розглядається. Безумовно, це є підготовкою. Причому це є достатньо добре, можна оцінити з точки зору тактики і стратегії. Саме головне з точки зору далекоглядної стратегії, зокрема закінчення підтримки і неотримання зброї далекобійної нам і надалі. Про що йдеться мова? Ті удари, які наносяться, і ми розуміємо, в принципі, ніхто вже там особливо не приховує, що це робота наших розвідок, всіх, які існують, спецслужб, і вони перенесуть і приносять, власне, результати не от прямо зараз, а будуть приносити результати в певній перспективі, і це ми побачимо ближче у другій половині 2025 року. Мова йдеться і про НПЗ в першу чергу, і про великі склади. Це мова про те, що це не вплине прямо сьогодні на лінію боєзіткнення здебільше. А це означає, що ми маємо план стратегічний на випадок, якщо ми залишаємось самі, і якщо війна буде затягуватись, принаймні довше, аніж не просто на 25-й рік. В принципі, до чого б я і готувався. І це абсолютно вірно. І, власне, зрозуміло, що наші безпілотні системи навряд чи замінять атакамси. Однак і на сьогоднішній день атакамси нами застосовуються достатньо обмежено, явно не там, де ми б найбільше хотіли. Тому в такий спосіб ми модернізуємось, ми пристосовуємось і отримуємо певну оперативну паузу, необхідну таку для нас, для того, щоб наш військово-промисловий комплекс забезпечив необхідну кількість, а саме головне необхідну якість і види озброєння для того, щоб продовжувати вести цю війну, навіть без підтримки Сполучених Штатів Америки. Якщо ти не маєш ракет, то хоча б безпілотники – це теж добре. Але, наскільки я розумію, у нас розробка повним ходом і випробування далекобійних ракет також триває. Президент і міністр оборони неодноразово про це говорили. Але які етапи, мабуть, нам ніхто зараз не скаже. Безумовно. Давайте не будемо забувати і наш Нептун, який спочатку застосовувався дуже обмежено, його було в обмаль, а на сьогоднішній день ми бачимо його набагато більше, набагато ефективніше, і він теж модернізується. Все це вказує, що нарешті ми працюємо над власною ракетною програмою, балістичною програмою, і з огляду, знов ж таки, нашого досвіду, тут має бути абсолютний оптимізм, тут немає місця песимізму, і ми маємо певний час завдяки підтримки союзників саме розвинути і нашу систему, відновити всі ці розробки і почати їх застосовувати. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо вже, власне, балістичні ракети, їх застосування і нанесення ударів, тому що, знову ж таки, маємо розуміти, що ми маємо завжди право на перший удар, скажімо так. Коли ми наносимо перший удар, росіяни зазвичай до нього не готові, тому що це нові системи озброєння. Потім вони достатньо швидко адаптуються, готуються, і це ускладнює нам нанесення ударів. Тому я думаю, що, напевно, ми готуємось вдарити не одною там балістичною ракетою, паляницею якоюсь, скажімо так, а одразу нанести комплексний удар, щоб отримати максимальну ефективність. Але те, що він станеться, це безумовно. Ще одне уточнення, це більше така міжнародна історія, але нас безпосередньо стосується. Чи бачите ви, як Трамп зараз перевзувається або перевдягається на ходу від заяви про вирішення війни за 24 години, тепер до якогось піврічного терміну, там зараз якісь філологічні дискусії, як розуміти його висловлювання про півроку, але тим не менше це певний сигнал. І другий сигнал – це ймовірне бажання ухвалити якийсь мир або парафувати якийсь мир, перемир'я, замороження, призупинення, можемо по-різному це називати, до Великодня. І чому така прив'язка? Що це за релігійщина така у міжнародному якомусь контексті? Прив'язка до релігії, вона зрозуміла. Давайте не забувати, що, в принципі, Сполучені Штати – одна з найбільш релігійних країн, принаймні християнських країн в світі, тому для них це важливо, об'єктивно. І всі розуміють, що це дуже важливий сигнал для виборців
І абсолютно політична історія. Чому він перезувається? Ну, знову ж таки, давайте не забувати, хто такий Трамп. Я впевнений, що досі вони не мають ніякого плану. Насправді, і навіть ніякого там остаточного бачення, як це має відбуватися. І це для нас, до речі, непогана історія, тому що якщо посилити наше лобі і нарешті підійти вірним шляхом, і принаймні є певні добрі сигнали з цього приводу, то ми можемо отримати набагато інший результат від того, який був спочатку анонсований Трампом. І знову ж таки, Трамп є Трамп. Не завжди те, що він каже, це якесь рішення. Він достатньо імпульсивна людина, і дуже багато в його заявах, те, що лунає, немає взагалі ніякої прив'язки до дійсності. Достатньо згадати його попередні терміни, його анонси, і що з того було реалізовано, а що з того навіть і не дійшло до тієї реалізації. Знову ж таки, чому так? Тому що Трампу і чому ми? Трампу необхідна велика перемога одразу, яка перекриє, яка підтримає його на противагу великої поразки демократів з їх виходом із Афганістану. Всі ці аналогії, вони дуже важливі. Важливі в американській політиці, ми маємо їх розуміти. Тому він буде поспішати. Але тут може статися будь-що. Може бути будь-яка велика інша перемога. Вибачте, там якась Гренландія, умовно кажучи, може достатньо відволікти увагу від України в американському полі і дати нам там певні можливості або навпаки. Тому складно сказати, як воно в принципі буде. Поки що добрі, що в нас немає ультиматуму, принаймні, в нас є певний час для того, щоб сформувати думку Трампу і команді Трампу доступними засобами, які на нас є, і ми можемо побачити, як це змінюється. Власне, із цього подкасту нашого президента це демонстрація того, що ми нарешті почали пристосовуватись і грати в гру Трампа і вплив на Трампа для того, щоб отримати максимально притаманний для себе результат, якщо він хоче втрутитися. Але так, знову ж таки, я би не робив там за великих ставок на сьогоднішній день, тому що забагато гравців на цьому полі. Тут є ми, тут є американці, тут є, не варто недооцінювати росіян, як вони діють. Поки що, на щастя, вони роблять цілу низку таких помилок публічних в своїх заявах. З одного боку, з іншого боку, Трамп своєю риторикою щодо Канади, щодо Панамського каналу, щодо Гренландії, він дає насправді позитивні сигнали Путіну, тому що це дуже схожа риторика, мені здається, на риторику 2014 року, яку ми чули свого часу від Путіна. А диктатор, він відчувається, він буде відчувати, що людина, яка має певні амбіції загарбницькі, принаймні публічні, їм простіше домовитися, ніж, скажімо, демократичній країні з демократичною країною. Тому я думаю, що терміни будуть ще посунуться від тих півроку, що він озвучив, і будуть набагато більше, а результат взагалі на сьогоднішній день не передбачуваний. Побачимо. 12 днів залишилося до інавгурації, але в мене поки є великі сумніви, що, власне, 20 січня відбудеться якийсь зелам. Знову ж таки, це все віщування і гадання, і ворожіння, точніше. Повернімося до фронтової ситуації. Хронологія подій. 5 січня або на початку січня Збройні сили завдають удару по командному пункту у Львові. Там ліквідовані представники середньої ланки, скажімо так, управління різних військових структур, підполковники, полковники. Далі, 7 січня, тобто напередодні, завдали Збройні сили високоточного удару по командному пункту 810-ї окремої бригади морської піхоти. Йдеться про село Біла, це знову ж таки Курська область. Стало більше ударів саме по пунктах управління? Тому що це цікавий нюанс. Він може впливати, власне, далі на ведення цих підрозділів бойових дій російських МНОСів. І має впливати. Дійсно, якщо брати Курську область, то ми наносимо влучний удар. І мені здається, вчора був нанесено удар ще раз по Львову. І знову ж таки по пункту управління там добили того, кого не добили. Ще це означає, що дуже добре працює наша розвідка саме в Курському регіоні, тому що, наприклад, таких влучних ударів в такої кількості там по Донецькій області, принаймні такої інформації немає на сьогоднішній день. Це, скоріш за все, пов'язано не лише з нашою розвідкою, ще з тактикою поведення росіян, тому що це різні армії, це різні органи управління. Але так, це однозначно вплине, тому що офіцери і середньої ланки російської армії – це вже актив, який знає, як вести війну. Це іноді набагато
важливіше за генералів, які керують з Кремля бойовими діями, скажімо так. Тому це абсолютно позитивні сигнали. І я ж кажу, що вдвічі позитивне, що вони відбуваються взагалі на території ворога, а на природній території Російської Федерації в Курській області, там, де, здавалось би, наших інформаторів на місці явно менше, ніж, скажімо, в будь-якій іншій окупованій частині, включаючи окупований Крим. Тому це, знову ж таки, позитивні сигнали, які дає Курська область. Проте ми всі бачимо, недостатньо інформації з Курської області, достатньо велика мовчанка наша про те, що там відбувається, які цілі там до кінця, знову ж таки, не зрозумілі. Те, що кажуть росіяни, взагалі тому довіряти не можна, тому що там основна ціль просто погасити паніку і те, що територія контролю Збройними силами України знову зростає в Курській області, а немає ніякої протидії тому. Тому думаю, що у підсумку позитивних новин стане більше. Тому що ті сили, які були кинуті у Львов, наприклад, оті пункти керування для того, щоб посилити контрнаступ на росіян в Курській області, як би там смішно зараз це не звучало, проте вони ліквідовані здебільше. І це означає, що вони будуть втрачати здатність керувати обороною Курської області, а це знову ж таки буде означати, що ми маємо більше шанс просуватися і брати під контроль, і збільшувати буферну зону між територією Російської Федерації і власною територією, зокрема на Сумщині. Цікаво. Чекаємо прізвищ, власне, того, хто перебував в цьому командному пункті в Білій, тому що поки що дуже мало інформації, що зрозуміло, бо це тільки напередодні трапилося. Хочу з вами поговорити, ще скажу нашим глядачам, що по всій території України зараз оголошена повітряна тривога, тому що злетів російський ворожий Міг-31К, тому, будь ласка, зважте на це повідомлення. Також в північно-східному напрямку загроза застосування авіаційних засобів ураження. Прискіпливо стежимо за ситуацією. Білорусь, хочу про неї поговорити. Військова присутність на кордоні з Україною. Центр протидії дезінформації реагує на те, що зараз робить там лукашенківський режим. Відомо також, що наприкінці грудня з Росії до Білорусі прилітав військово-транспортний Іл-76, який належить російським військово-космічним силам. Накопичення сил на кордоні з Україною, приліт Іл-76. Пов'язуємо чи різні речі? Я би не пов'язував. Все ж таки є певні речі, коли нам продовжують нагнітати ситуацію. Мені іноді до кінця не зрозуміло для чого. Там, якщо це там мова йдеться про певні анонімні телеграм-канали, там ясно, клікбейт має працювати, а так вірогідність того, що росіяни підуть фронтом з Білорусі, вона наднизька. По-перше, в них немає достатньої кількості сил, давайте відверто скажемо. Тому що основну кількість сил вони використовують на сьогоднішній день взагалі досить обмежена. В Донецькій області це основна точка уваги наступу Російської Федерації. Знову ж таки, Курська область відтягує їх сили. Яка там ще Білорусь? Це по-перше. По-друге, вибори в Білорусі черговий Лукашенком мають статися. Це те, що має накладати певну обмеження. І знову ж таки, то, про що ми з вами вже казали, це Трамп. Ефект Трампу і американців і закінчення війни. Росіяни не можуть не розуміти, що якщо, умовно кажучи, Білорусь зараз вступить у війну, і з того боку, з кордону Білорусі на сьогоднішній день знову будуть якісь спроби не заходу там ДРГ, а безпосередньо наступу, це кардинально змінить і оцінку і адміністрації, нової вже адміністрації Сполучених Штатів Америки. І це, в принципі, змінить ситуацію на фронті і змінить ситуацію з підтримки України і кардинально. Причому це не корейці на території Російської Федерації в Курській області. Це вже геть інша ситуація. І я не впевнений, що на сьогоднішній день росіяни здатні і хочуть і піти на такий шлях ескалації, яким їм прямо зараз абсолютно не потрібен. А не дарма ми не бачимо, наприклад, ударів з нових там якимось арешникам, про які вони так багато розмовляють. Тут питання не в тому, що його немає, або вони не хочуть. А тут питання в тому, що вони розуміють, що на сьогоднішній день вони теж потребують оперативної паузи для того, щоб зупинити активні бойові дії, зупинити активну гарячу фазу і привести себе до ладу, і там трохи свою економіку спробувати зупинити колапс, який називається потрохи. І тут додати Білорусь, це дуже низька вірогідність того, що це може статися. Давайте так скажемо.
Ну, з телеграм-каналами то зрозуміло. Це вже давно історія, яку на мене треба вирішити. І цей телеграм, в принципі, має піти кудись в небуття або стати прозорим. Але з точки зору білоруського режиму, лукашенківського режиму, це для чого робити? Тобто це відтягування сили, це рутинна історія, яку вони застосовують. Це якісь нові вигадки, придумки в самому Мінську? Чи тут, в принципі, нам це і байдуже, і неважливо, що вони там думають? Я думаю, що нам не має бути байдуже, неважливо, що він думає. Він не є самостійною персоною, яка може вирішити наступати на Україну. Він не може бути самостійною персоною, яка вирішить посунути росіян з території Білорусі. Це абсолютно маріонеточний на сьогоднішній день режим Кремля. Тому, в принципі, на нього зважати це просто... В принципі, те саме його значення на сьогоднішній день не набагато більше, аніж центрів керування в Білій або у Львові, якщо так брати. Тому зважати, що там відбувається з його невеликою армією, куди її там пересувають, для того, щоб робити і надувати щоки, це не так важливо, як, наприклад, розміщення російської потенційної ядерної зброї на території Білорусі, якою, знову ж таки, не керує безпосередньо Лукашенко, а керує безпосередньо Кремль. Тому, це так. Він навіть вже, не знаю, не тура на шаховій дошці, це чергова пішка в руках Путіна, не більше. З Білоруссю все зрозуміло. Про окуповані території хочу ще з вами поговорити. Власне, Маріуполь. Я передивився повідомлення від вас, і ви говорите про те, що в Маріуполі є ймовірність підвищення протестних настроїв. Вони, точніше, за вашою цитатою, стрімко зростають. А в чому причина? Тобто, як це може вилитися взагалі для росіян? Вилітися може по-різному, тому що от зараз те, що ми бачимо, по-перше, чому? Тому що людям нема де жити. Мова йдеться про тисячі людей, які досі бідкаються там по рентним квартирам, по квартирам рідних, по квартирах знайомих, і так далі. Це мова про тих, в кого квартири були зруйновані, потім демонтовані, а нового ні житла, ні компенсації вони так від росіян не отримали. А тепер останні півроку, по-перше, досить масово вони бачать, що на місці їх будинків, я маю на увазі людей, зростають іпотечне будівництво. Це шило в мішку не сховаєш. По-друге, вони завершені програми будівництва компенсаційного житла і взагалі будь-які компенсаційні програми завершені. І останнє, на що сподівались люди, що квартири, які вкрадені в маріупольців в евакуації і націоналізуються, що ці квартири будуть передані маріупольцям, які залишаються в Маріуполі. Все це теж скасовано, по суті, і все це люди бачать. При тому там ще погіршується ситуація з тими квартирами, з людьми, які перебувають в квартирах людей, які знаходяться в евакуації, тому що і ці квартири теж росіяни націоналізують як безхазяйни. Тому протестні настрої зростають. Людям просто банально немає що жити і немає ніякої перспективи в майбутньому, а наважитись виїхати і їхати в евакуацію вони досі не можуть. І про тому, що каже про зростання і про те, що це може вилитись щось більше на сьогоднішній день, там в найближчому майбутньому, ніж просто там якісь чоловітне, це те, що російська окупаційна влада в особі гауляйтерів спробувала ці протести локалізувати, тобто виділили там таких карманних придворних псевдоактивістів, які бігають, знімають ці відео, і ми спостерігали певний час зміну риторики від того, що люди звертаються там до адміністрації президента Російської Федерації, прокуратури, слідчого комітету, вимагаючи, щоб їх права були поновлено, до там дорогой Владимир Владимирович. Я думаю, всім зрозуміло, що я маю на увазі. А сьогодні ми бачимо, що знову з'являються відео, де люди вимагають. І люди змінюються, вік людей на відео, і складова соціальна людей на відео змінюється, які вимагають. Це вказує безпосередньо на зростання протестних настроїв. Сказати, що росіяни до того готові, не готові. Все до того, чого вони були готові, і ті засоби, які вони застосовували, ми бачимо, що вони не працюють. Це достатньо оптимістичний сигнал, тому що дійсно росіяни не можуть вирішити швидко ніяк це питання. Немає ніяких ресурсів на сьогоднішній день, щоб закрити людям рота, окрім прямого насильства і застосування там Росгвардії, ОМОНу і таке інше, і Федеральної служби безпеки. Тому якщо зараз ще підуть арешти, це знову ж таки штовхне Маріуполь в чергову хвилю бунтів. Українське минуле, його так просто не витравити. І от саме тому Маріуполь стає зоною, яка може спалахнути з точки зору громадського супротиву. Окрім того, дедалі стають певні подробиці відомими. От нещодавно, там вчора ми отримали дані, що ще один будинок, який
будувався в Маріуполі як компенсаційне житло, там по проспекту Будівельників 108А, його було за хабар переведено в іпотечний, і тепер забудовник нормально на ньому заробляє, при тому, що він побудований на гроші федеральної програми, по суті, на компенсацію маріупольців. Маріупольці його не отримують, а він вже майже весь розпроданий. Зрозуміло, що це ще один сірник в ту пожежу, яка має спалахнути, і рано чи пізно спалахне. Тому якщо найшвидшим часом не підуть арешти найбільш активних людей, які спонукають до цих громадських бунтів, то насправді, я думаю, вже в лютому, там ближче до лютого, принаймні, там ми побачимо геть іншу ситуацію з громадськими настроями українців в Маріуполі. Будемо сподіватися, що це так і буде, тому що це одна ще точка нестабільності, яка з одного боку спонукає людей все ж таки виїжджати в евакуацію, в території Європейського Союзу, в Україну, там по-різному люди їдуть, а з іншого боку це дає поле нам і навіть для військових дій, тому що будь-яка соціальна нестабільність, давайте відверто казати, на окупованих територіях, вона сприяє наближенню деокупації, збільшенню інформації з окупованих територій, в першу чергу військової інформації. Це є абсолютно плюс для нас. Ви знаєте, ви згадали про цих придворних блогерів, які намагаються створити якийсь паралельний світ того, що відбувається в Маріуполі, і воно навіть трапляється іноді в соціальних мережах, несвідомо чомусь ідуть пропозиції оцих от блогерів, які там показують, як добре жити зараз в Маріуполі. Тобто Росія вкладає насправді великі кошти у цю малювання оцієї картинки, умовно кажучи. І оці конкретні блогери, чи мають вони відповісти потім перед законом? Я так розумію, що Служба безпеки досліджує, власне, такі випадки. Мали би, я би так сказав. Мали Тут би. питання не Служби безпеки, спілкуючись дуже багато з нашими правоохоронцями, в першу чергу по Маріуполю, і доводячи, і забезпечуючи, в тому числі ми забезпечували багато вироків і свідками, і так далі. Я скажу, що в нас є певна проблема всередині країни, і я, не соромлячись про це, кажу, це наша прокуратура і наші суди. Починаючи з 23-го року, вони вважають, що ці блогери, які насправді є частиною великої пропагандистської машини, і є великою частиною агресії Російської Федерації, забезпечення, і вони залишаються поза кадрами, вони не цікаві нашій судовій і правоохоронній системі. Я маю на увазі, знову ж таки, не правоохоронців, а конкретно суди, конкретно органи прокуратури, тому що там вони не можуть начебто довести їх навмисну роботу проти національної безпеки України. Зрозуміло, що варто було би навести тут лад, і вони мали би відповісти, і я скажу так, що це, знову ж таки, ми маємо розуміти, що це за люди, принаймні ми розуміємо, це дуже труслива така собі когорта людей. І якщо були б вже вироки, ну повірте, вони б точно вже прикрили рот. А так в них відкрите, спокійно вони подорожують, і наші колишні співгромадяни, і російські блогери. Там по Маріуполю можу наводити безліч прикладів, коли ті самі блогери приїжджають і постійно знімають Маріуполь, працюють відверто на російську пропаганду, а потім спокійно подорожують Європою, спокійно подорожують Туреччиною. Чому подорожують? Тому що вони не знаходяться в міжнародному розшуку, а там вони не знаходяться, тому що ми ніяк не реагуємо на ці візити. Ну, а далі можна йти від там дрібних блогерів і повертатись до громадян Європейського Союзу, які навідуються на окуповані території і спокійно знімають там сюжети, і потім їх просувають в своїх країнах, працюючи на Росії. Знову ж таки, ми мовчимо, ми навіть санкцій проти них не запроваджуємо, що там далі казати. Тому це дійсно, це дуже така наша велика прогалина, з якою ми маємо щось зробити, і її врешті-решт закрити, для того, щоб закрити рота там і не з'являлись нові бажаючі в такий спосіб заробляти на російських грошах. Ви знаєте, мені це нагадує історію, коли ми панькалися до 2014 року, та й після 2014-го, з цими навіженими пенсіонерками, які виходили на всі ці комуняцько-соціалістично, я не знаю, як назвати їх, совєтсько-проросійські мітинги. Теж такі, та нічого страшного, ну вийшли там перестарілі, даруйте за таке формулювання, і нічого страшного. Це не ейджизм, бо зараз полетить в коментарях, це констатування факту. Це десь щось подібне, мені здається. Да, так і є. Давайте, якщо в нас досі спокійно почуваються по всій країні, по місцевих радах і Верховній Ради, ОПЗЖ і партія Шарія, які набрали мандатів і з ними ж нічого, заборонили ми партія люди, що вони таки залишились безкарними і спокійно собі працюють, і це навіть гірше за, я не знаю, за ОПЦ, яка фактично великою частиною є російськими попами, а не українськими.
російським, і це точно агентурою в рясах. А у нас політична агентура сидить по місцевих органах самоврядування і спокійно себе почувається. Перевдягнули вони цю Шаріївщину та ОПЗЖщину, тепер вдягнули вишиванки, Дякую. тепер вони мегапатріоти. Та і Щедрика на піаніні грають. Це я проблика. Так. Я прозрів, коли побачив це відео. Це плавить людей. Дякую дуже. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко з нами був на зв'язку.